друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Реформатор з 95-го кварталу, дубль 2, пише львівський експерт та професор Зіновій Бібрецький. Зеленський анонсував підготовку в Україні конкретні реформи у різних сферах під час свого гундосика увечері 2 листопада. Холодний душ після статті Залужного витягнув найвеличнішого з теплої вани, чи він знову лиш гундосить. Що з реформами, які змінять соціально-правову та політичну реальність, обіцяними ще у січні 2023 року Янелуха. Це парада «Стювам в очі» 95-го кварталу, популістичного маразму, повного рожево-зеленого піару і гумномарафону, популістичних і безвідповідальних політиків, корабельних сосен та супернових безглуздих літ тривають уже 5 років, а холодний душ після статті Залужного продовжується. Палата представників США в четвер 2 листопада схвалила законопроєкт про допомогу Ізраїлю на 14,3 мільярди доларів, підтримала 226 членів палати, проти проголосували 196. Без жодного цента для України. ПС 70% українців вважають, що владу можна критикувати за хибні рішення навіть під час війни. У травні минулого року такої думки притримувалося 26% опитаних. Результати жовтневого опитування КМІСа. Сергій Фурса в той же час зазначає, що ось народ почав тужити від статті Залужного, але Залужний просто описав факти, які всі і так бачили. Якщо ви сподівалися на диво, а Залужний лише й написав, що див не буває, то вся справа у ваших очікувань. До того ж, це постійний стиль Залужного у кожному своєму дописі. Він воліє бути консерватором, фокусуватися на проблему, говорити про ризики, ну і не обіцяти перемогу за 2-3 тижні. Залужний знову став тим самим дорослим у кімнаті, причому він не тільки описав ситуацію максимально чесно і детально професійною мовою, але й вказав, що треба робити. Тобто він не скиглить, він каже, що є проблема, а у цієї проблеми є рішення, і вказує напрямок. Причому ця стаття вписалася не для внутрішнього споживача, це адресувалося нашим західним партнерам, вказуючи напрямок цієї допомоги, на яку ми розраховуємо і яка потрібна, щоб західний світ переміг. І щоб не настало вічної втоми від війни, тому якщо ви живете у дорослому світі, то не варто переживати через статтю Залужного. Він виходить в публічний простір дуже нечасто і робиться не для того, щоб вказати на очевидні речі, а для того, щоб комунікувати задля рішення проблеми. Інше питання, чи здатен Захід дати нам те, що потрібно, але поки ми не попросимо, ми не дізнаємося. І якщо не просити, то ми точно не отримаємо того, що нас може наблизити до перемоги. А республіканці якраз у Конгресі питали, що треба для перемоги. Хотіли почути це, щоб голосувати за допомогу України, от вам і відповідь, от вам і стратегія. А ще він визнав помилки, це прям схоже на диво для українських дописувачів. Залужний чесно визнав, що його оцінка адекватності Росії виявилася занадто адекватною. Знов таки, ми всі так плюс-мінус помилялися. Тому див не буває, є важка робота без гарантованого результату. Бо супротивник також сильний і треба мати реалістичні очікування, бо та туга та втома, яка зараз є в Україні, стала результатом в тому числі нереалістичних очікувань, які були весною. А якщо ви хочете диво, то для вас є програма кандидата в президента Арестовича, кожному своє чтіво. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.